вам мир благодарности. Спасибо вам, что вы есть на самом деле, что вы такой человечек, который и правда людям помогаете. Спасибо вам большое. Я була в Бомира Богоявленського, дуже він мені поміг. Він кинув на... Я був на прийомі в Бомира Богоявленського. Дуже задоволений його роботою. Спасибо. Я була в Богоявленського на прийомі. Мені дуже сподобалось. Він мені все відкрито сказав. Все... Я була на прийомі у екстрасенса Любомира Богоявленського. Він мені зарядив водичку, свічку. Це є. Мені дуже помогло. Мені така... Так, я була на прийомі у Любомира Богоявленського. Це вже другий раз. Звірялася з тим, що це все правда. Я була на прийомі у Любомира Богоявленського. Він сказав правду. Мені дуже... Я був на прийомі Любомира Богоявленського. Чоловік мені дуже допоміг своєю енергетикою, своєю силою. У Любомира Богоявленського, і мені дуже понравилось, як чоловік розкладує і говорить всю правду в дійсності. Я дуже...